«Аліса в країні мрій» на новий манер. Сьогодні до нашої студії ми запросили головну героїню та режисерку цього лазерного шоу. Ми знаємо, що воно відбулося у Дніпрі та зробило фурор. І дізнаємось саме, чому ви обрали таку героїню і чому Аліса та в країні чудес ми звикли бачити цю дівчинку зовсім іншою. Отож, сьогодні в нашій студії Олена Майчук, режисерка лазерної шоу-вистави «Аліса в країні мрій» та Дар'я Майчук, артистка цирку і головна героїня шоу. Чому ж саме ця героїня і чому ви обрали сюжет саме такий? Сюжет «Аліса в країні мрій» – це була ідея директора фестивального проєкту «Нова назва». І вже з її подачі режисер Олена Майчук робить все, щоб шоу було просто вау. А моя героїня – це теж Олена Майчук побачила мене в цій Алісі, яка вже не вже зовсім маленька, а така трохи підросла. Хуліганка підросла, да, і гуляє по всіх цих неймовірних знайомиться, так, пригодах, знайомиться з усіма цими яскравими героями. Угу. Аліса тепер стала серед інших учасників цього шоу, так? А як ви побудували програму, пані Олено, і скільки було помічників у Аліси? Скільки було учасників цього шоу, видовище, і як вам вдалося це зробити все? У нас було багато Аліс. Угу. Почнемо з того. Головна героїня Аліса, яка доросла, це була Дар'я Майчук. Виконувала з нею протягом всього шоу був її друг брандошмиг, то бобтейл собака ручна, дуже любвіобільна, дресирована. Також був такий епізод, де наша героїня вже втомилася і хоче додому. І як там, Даш, от скажи свої слова, як ти там хочу кажеш. Хочу додому, у вас добре, але я хочу додому, ти про це? Так, да. Тому що хорошого потрохи, так скажемо. Так. Де б не було добре, але вдома завжди краще. Це ви свою історію перенесли. Так, воно це шоу. Так получилось. Склалося само по собі. Мабуть, ми не можемо ще бо якось так на рівні підсознання воно десь. Воно так і склалося. Само по собі. А чому багато Аліс було? Багато Аліс, ну, насамперед, маленька Аліса, їй 4 рочки, ну, Аліса в кавичках. Це наймолодша артистка нашої шоу-вистави. Вона починала цю виставу, вона виходила, гралася іграшкою, маленьким бобтейлом іграшковим, і засинала. Тобто її мріє стати дорослою. Ну, це також і в житті, так? Кожна дитинка хоче стати дорослою. І ось вона у нас стає дорослою. Тут з'являється я, з живим, яка вже доросла. З живим песиком, доросла Аліса. Пригоди. А, і ще перший, коли засинає Аліса, в нас звучить пісня «Аліса летить в країну мрій». Ми підібрали таку пісеньку, і в нас вилітає ще одна Аліса. Одна вже спить, інша вилітає, летить цирковий номер в кільці воздушний, повітряний. І на сцені ще хореографічний колектив, де багато Аліс, вони танцюють цю пісню, І це було ось такий початок. І наприкінці вже теж з'явилась ще четверта Аліса. Якось я в інстаграмі виставляла сторіс, що нарешті я знайшла комплект Аліс укомплектований. Тому що останній епізод, де фінальну пісеньку про мрії вживу виконувала вокалістка з Кривого Рогу, дівчинка, теж така білявесенька, і вона співала вживу пісню від імені Аліси. Пані Олена, це вам прийшла в голову така ідея зробити багато Аліс, щоб Аліса підростала, щоб вона постійно змінювалася, і щоб ці мрії окутували усіх, абсолютно усіх Аліс, і щоб врешті-решт так вийшло? Так, це, ну, перш за все, коли мені Олена Осипова
директор фестивалю задала таку тему «Аліса в країні див». Я так замислилась, кажу, ой, Олена Миколаївна, стільки вже було цих Аліс, ну, я не дуже хотілася братися, але потім вона мене вмовила, що, ну, хоче вона, ну, хоче вона Аліс, і я така думаю, ну, нарешті, окей, тоді буде зовсім інша Аліса, ми беремо головні персонажі з Аліси, кращі там епізоди відтуду, але буде наша сучасна Аліса зовсім інша. І тому її назвали «В країні мрій». Угу. Наша Аліса все ж потрапила додому чи ні? Потрапила, звичайно. Мене віднесли дресировані голуби. Чарівні пташки, так, від Білої королеви, які мене направили додому. Лазерне було шоу і багато інсталяцій. Розкажіть, як саме ви вибудовували цю частину? Лазерним шоу, іменно технологіями лазерними, займається, як вони називаються в нас? Це технічні працівники. Технічні, так, технічні. Хай вони мене вибачать. Олексій, Ольга, вибачте, будь ласка, я не запам'ятала, як назва вашого... Ну, нам важливо зараз зрозуміти, як воно перепліталося з вашою ідеєю, і коли саме з'являвся той ефект, який підсилював увагу глядачів. Сам початок вистави починався з лазерного шоу. Прям це мультиплікаційне, я не знаю, там і бігає кролік, і тобто воно вже так заворажує, о, щось буде. Прям ниряємо, дивлячись на, вивішується полотно, на якому проїсходить цей весь такий от як фільм навіть. Тобто там самі герої цими лазерами вирисовуються, вони кудись біжуть, поглинаються в ці там якісь тунелі і так далі. Це вже дивовижно, і потім вже починається вистава. І лазерними технологіями ми заповнюємо тож впродовж цієї вистави якісь частини перед, які там, як коли зміна в нас з одного персонажа на іншого. Тобто воно дуже класно пасує до вистави. Ще у нас було дуже багато різноманітного жанру: це вокальне, хореографічне, циркове. В нас були навіть інструментальна група, вони виконували рок. Тобто вживу в нас були музиканти. І вони були в моменті, коли я з моїм вже другом Капелюшником поспішаємо до годинникаря. А там у годинникаря просто хаос, там все просто кружиться, вертиться. І в нас є дуже яскравий персонаж – це Червона Королева, яка вона хоче і туди, і голову геть, і вези мене туди. Її катали на майже справжній кареті. Це в нас просто фішка вистави, тому якщо в жовтні ви будете на нашій виставі, то обов'язково на це подивіться. І тільки вона змогла зупинити весь цей хаос. Наскільки б вона сама не була, як маленький хаос. Угу. А які ще треба було додати інструменти, що треба було ще додати, щоб це так заграло різними фарбами? То ви кажете, що це ж і вже і не цирк, це далеко не цирк, і не хореографія, і не вокал. Все разом. Це сукупність цього. В нас були головні ще персонажі головні, це театральна студія «Обережно діти», наша дніпровська. Там була в нас квіткова королева, біла королева, королева, раз, два, три, чотири, п'ять, годинникар, капелюшник. Вони всі були, ой, червона королева, це театральна студія «Обережно діти», теж дуже талановиті. Також, коли я так замислилась, я, як режисерка, дуже полюбляю емоційні гойдалки. Дуже. Це моя фішка, скажімо так, так. І я думаю, не вистачає, чогось не вистачає. Дар'я – це моя права рука, і я завжди з нею совєтуюсь. Я кажу, Даш, а якщо рок-група? Тобто о, круто. Щось було спокійне, тобто така, і треба щось таке, так, от, думаю, так, щоб по голові. Рок-група в Алісу, вона начебто круто. Все було так динамічно, так. Але от щось такого воно було пожежного не вистачало. Не вистачало. Це був такий
дуже потужний. Та там кожен блок в цьому шоу був потужний, але драйвовий такий. І в нас були так «Железяки», вони, це гурт, рок-гурт «Железяки». На фестивалі ми їм вручили запрошення на участь у шоу, і вони нам 5 хвилин грали в живу музику, і хореографія, і театр, і інструментал, і вокал, і циркове мистецтво. А як ви вважаєте, от раніше не змішували усе разом, а зараз ми все частіше бачимо такі шоу, де можна побачити все, що є, так? Як вважаєте, це добре чи це погано? От з одного боку, можливо, це добре, з іншого погано, бо люди хочуть бачити щось, можливо, одне. Хтось більше любить цирк, хтось любить подивитися на хореографічні виступи, хтось на тих, хто співає чи на рок, так? А у вас так, чи воно органічно виглядало? Дуже органічно, і люди, глядачі, вони просто удивлялися. Ти мені підказуй. Дивувались на те, як це можливо було все поєднати і щоб воно так йшло органічно. Угу. А чого вам не вистачило? Чи хотіли б ви змінити щось у цій програмі? От наступного разу ще ж будуть покази і, можливо, ви поїдете іншими містами України. Розкажете про це теж. Так, завжди є над чим працювати. Ми побачили. По-перше, не вистачає часу, дуже не вистачає часу. В нас був один фестиваль, і ми відібрали номери, але не вистачало тих номерів, котрі... Часу на підготовку? Часу на підготовку, так. І 18-19 травня був ще один фестиваль, і я вже відтуда добирала номери. І я вдячна керівникам, котрі зробили... За моїм проханням, я їм даю матеріал музичний, кажу, ось мені потрібні тру-ля-ля-тра-ля-ля, ось такі образи, я їм розповідаю, як це я бачу і що потрібно, і в них на все це 3-4 дні. Угу. Тобто в нас вже це третя вистава, яка відбувається, мабуть, онлайн-репетиції, і вже потім, наприкінці, ми усі разом збираємось. Тобто режисер дає чіткі завдання керівникам, що потрібно, як воно має виглядати, і вже вони роблять на своїй території. Не всі в нас артисти з Дніпра, є Кривий Ріг, і колись там із Запоріжжя приймали участь. Тобто з інших міст України неможливо одразу всіх зібрати в одному місці. Ну, хоча а ми полюбляємо... Фінансів-то так, теж не фінанси, вистачає. Фінанси – це дуже дорого, і ми полюбляємо масштабні шоу. Тобто цього разу до 200 було артистів одночасно на сцені, там минулої вистави. Тобто масштабуємось. А як ви вважаєте, от чим більше учасників, тим видовищніше це виглядає, так? Ну, якщо вже брати за увагу те, що в Україні зараз взагалі дуже мало різних є шоу, і, ну, і війна в країні, так, і це ж важко зібрати з різних міст. Але ви намагаєтеся, щоб все було в одному місці, так, багато учасників. Наступного разу їх буде більше, чи все ж на 200 завершити? Ми працюємо майже без декорацій, але використовуємо LED-екран. Він теж дуже класно доповнює зрелище, оце, видовище. І лазер, LED-екран без декорацій. А якщо немає декорацій, то наші діти в наших яскравих костюмах масово і там заповнюють простір, непотрібні декорації. Навіть це не по-перше. По-перше, хочеться, от коли проходить фестиваль, ми відбираємо призерів. Не те, щоб відбираємо, тобто режисер віддає своє запрошення на шоу, і є колективи, де багато талановитих дітей. Неможливо сказати, оцих 5 беру, а ви чекаєте. Ні, ми беремо весь колектив, вони разом працюють, тобто от колектив є з 20 людей, от вони і будуть працювати 20 людей. Ну і плюс так, коли багато людей заповнюють сцену, це дуже класно, це вау.
коли багато артистів. Тобто ми зараз побачили вже Алісу, яка згідно з вашою концепцією і з вашою ідеєю, вона хоче потрапити додому. Це така, знаєте, щемлива історія, яка зараз, мабуть, торкається усіх українців, які переїхали, які десь в інших містах знаходяться, може за кордоном. І вони всі подивляться, вони всі будуть надихатися тією історією, і обов'язково ж закінчується все хеппі-ендом, тобто дівчинка повернулася додому, вона знайшла все, що їй мріялося, і так, ось так ми завершимо цю історію. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли, розповіли про це дійство. Бажаю в подальшому більших масштабів, так, і щоб все вдавалося, звичайно. Дуже вам дякую. Щоб кожна ваша історія, кожна частинка того вашого творчого життя, вона закінчувалась феєрією. Отож, дякую. Мама та доця Майчук сьогодні були у нашій студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.